Херсоні відзначили День прикордонника, свято, яке повинне відродити історичні традиції України та прикордонних військ. Святкування цього дня налічує десятки років і триває досі. Тож у залі Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша зібралося чимало гостей та самих винуватців торжества. Є така професія – батьківщину захищати. Ця крилата фраза з художнього фільму «Офіцери», напевно, як не можна краще відображає зміст та суть професії прикордонника. Без перебільшення можна сказати, святкування цього дня обчислюється сотнями років з моменту виникнення перших централізованих прикордонних застав. Сьогодні цей день прикордонника, ми в першу чергу повинні віддати тому пам'яті тим 63 загиблих прикордонникам, які віддали своє життя, виконуючи свій військово-службовий обов'язок, захищаючи нашу державу, за свободу і вільну незалежність нашої України. День прикордонника – це демонстрація бойової потужності цього роду військ. Установа цього свята також служить підняттю бойового духу солдат, які виконують службовий борг перед народом, батьківщиною та державою. У цей день військових Азово-Чорноморського регіонального управління Державної прикордонної служби України урочисто вітав голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Путілов грамотами та цінними подарунками. Ми приветствуем вас на нашій Херсонській землі, збираємо службу жити на нашій землі Херсонщині, вас була комфортно. Сьогодні у складний для України час прикордонні війська Азово-Чорноморського регіонального управління Державної прикордонної служби, як ніхто інший, знають, як важливо власним прикладом показувати витримку та сміливість, стійкість та мужність для підростаючих поколінь. Це свято мужніх, справжніх чоловіків, сильних людей. Щиро вітаючи ветеранів прикордонної служби та нинішніх захисників рубежів батьківщини з професійним святом, від цієї душі хочеться побажати вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, благополуччя, добра та миру.